В ефірі телекомпанії «Круг новини» в студії Тетяна Сарнатіка. Вітаю вас! Сьогодні в випуску. Біля пам'ятника архітектури в центрі Одеси впали горищні перекриття. Проєкт надбудови скляного хмарочоса над будівлею «Пасажа» в мерії назвали обманом. Чи правда це, одесити дізнаються після початку будівництва. З траси здоров'я вивозять по 200 електросамокатів за день. Мерія і поліція не здатні навести порядок в пішохідній курортній зоні. З інформації Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, за останню добу на COVID-19 захворіли 6 одеситів. За даними, на 12 липня на лікування в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 57 пацієнтів з COVID. З них 20 осіб в стані середньої тяжкості. У важкому стані 37 пацієнтів. З них двоє хворих підключені до апаратів ШВЛ. Нових випадків у дітей не зареєстровано. У центрі Одеси пам'ятник архітектури продовжує стояти без даху, адже договір зі скандальним підрядником «Укрспецпроєкт» мерія розірвала, а нового ще не знайшла. В результаті у будинку Лібмана впали горишні перекриття. Ще минулого року в ході реставраційних робіт, коли зняли дах, опади почали проникати всередину будівлі. Мешканці будинку натягували плівку, захищаючи будинок від дощу і снігу, намагаючись врятувати своє житло. Але горище все-таки впало. Інцидент стався 10 липня. Конструкція площею близько 20 квадратних метрів впала прямо в одну з квартир, що пустують. Разом з нею звалилося і сміття, що було зверху. На місце події приїхали співробітники ДСНС і ЖКС «Портофранковський». Проте допомогти ані ті, ані інші нічим не змогли. Єдине, що змогли зробити рятувальники, так це відкачати воду. До речі, саме вона могла стати причиною обвалення. Ну і відсутність даху, звичайно ж. Якщо подивитися на стан стін і стель, припускаємо, що це далеко не останній обвал, який очікує будівлю, якщо не вжити термінових заходів. Відзначимо, тендер на реставрацію будинку Лібмана виграла компанія «Укрспецпроект» ще в липні 2019 року. На роботи виділили 16 мільйонів 200 тисяч гривень, а закінчити їх повинні були до кінця 2020 року. Ця ж компанія займалася і реставрацією сусіднього пам'ятника архітектури – будинку Русова. Якість робіт вже дає про себе знати у вигляді тріщин і знайдених всередині статуй пляшок. У зв'язку з цим скандального підрядника «Укрспецпроект» відсторонили від реставраційних робіт будинку Лібмана, а екс-директора звинуватили в крадіжці бюджетних коштів. Тому реставрація будинку Лібмана неабияк затягується. У той же час відсторонений підрядник продовжує подаватися в якості учасника аукціону, пропонуючи аномально низькі ціни. Це призводить до затягування тендерів. І нового підрядника досі не обрано. Тепер на реставрацію будівлі виділяють 17 мільйонів 500 тисяч гривень з міського бюджету, а закінчити роботи повинні в кінці 2022 року. Чим все це закінчиться, невідомо, і хто відповідатиме в разі трагічних наслідків – теж. Однак будівля вже тривалий час стоїть без даху, що значно погіршує її стан, а в ній досі живуть люди. Одеська мерія знову пообіцяла зберегти в цілісності і відреставрувати будівлю пасажу. З огляду на практику будівництва в нашому місті обіцянка викликає сумніви. Тим більше, що вже з'явився альтернативний проєкт. У мережі викладені ескізи семиповерхової скляної надбудови над будівлею пасажу. Хто автор проєкту – невідомо. Здійснення його буде означати знищення пам'ятника архітектури. На апаратній нараді міський голова поспішив відхреститися від божевільної ідеї. Наступне питання – забезпечення надання роз'яснень та ознайомлення з документами щодо видачі містобудівних умов та обмежень з реабілітації, реставрації будівлі готелю «Пасаж». Департаментом були надані містобудівні умови та обмеження в травні поточного року на реабілітацію, реставрацію будівлі «Пасаж» без підвищення висотних відміток, з пристосуванням неексплуатованого горища, яке розміщено в будівлях, які розміщені внутрі двору, під експлуатовані, з укріпленням фундаментів і з відновленням після реабілітації фасадів будівлі, усьої будівлі «Пасаж». Скажіть, от то, що там з'явилось в інтернеті, в соціальних сітях, настроєні 5 етажей, що в стіні? Це все фейк. Ви дали роз'яснення тим обеспокоєним, буйним
головам о том, що я давала інтерв'ю після апаратного вот тогда, да. Навіть така перебудова змінить первісну конструкцію будівлі і, можливо, негативно вплине на її стійкість. Там буде пристроєн, надстроєн ще один етаж. Потому что если бы он соответствовал там требованиям, то там не нужно было бы там и градумовы получать, и никакую, какие там разрешения на строительство и так далее. Я абсолютно четко понимаю, что это манипуляция. Градусловий нет в открытом доступе. Мы сейчас запросили их в управление архитектуры, мы увидим, что там будет. Но для меня абсолютно четко и понятно, что мы теряем очередной памятник архитектуры, причем такого значения изюминка нашего города – это пассаж. В Одесі вже не раз обіцяли побудувати одне, а будували інше. Спотворювали пам'ятники архітектури, порушували санітарні норми і заборону на зведення житлових будинків в курортній зоні. Згадаємо хоча б скандальну реставрацію будинку Русова, по якій прокуратура почала кримінальне провадження. Тому і зараз слова чиновників викликають недовіру. Старовинному дому на Базарній 61 в цьому році виповнилося 180 років. Незважаючи на свій вік, творіння архітектора Луїджі Камбіаджо знаходилося в пристойному стані і цілком могло залишитися на пам'ять нащадкам. Сьогодні цю старовинну будівлю в Старобазарному сквері збираються знищити. Двоповерховий будинок на Базарній 61 було побудовано в 30-40-х роках 19 століття за проектом архітектора Камбіаджо для купецького сина Степана Яхненка. Будинок, який зараз зносять, відомий тим, що тут до революції розташовувався ресторан Нікуліна. Уже в радянські часи в цій будівлі знаходилася кулінарно-маринадна фабрика «Союз Рибзбуту». Пізніше, вже на початку 80-х років, тут розташовувалися обласне управління вантажного автотранспорту Мінавтотрансу УРСР і кущовий інформаційно-обчислюваний центр «Одесвантажавтотранса». Замість старовинного будинку зведуть шестиповерхівки на дві секції. Тут, крім висоток з квартирами, з'являться нежитлові приміщення, підземний паркінг та упорядкована територія. Про це повідомили в компанії забудовника «Аєкса Дівелопмент». Ось так ми вчергове втрачаємо історичну спадщину в той час, коли весь цивілізований світ зберігає подібні шедеври. Одеса залишається вільною зоною для електросамокатів. Обіцянки міської влади навести порядок не привели до реальних результатів. Самокатники ганяють де і як хочуть, а чиновники дають чергові обіцянки. Електросамокати та інші індивідуальні засоби пересування становлять найбільшу небезпеку в пішохідній зоні. Перш за все, на трасі здоров'я. Про це міські начальники знову говорили на апаратній нараді. В основному найбільше навантаження на профілактику порушень серед електротранспорту, серед скутерів. Їх приблизно щодобово порядка 150-250 в добу. Просять покинути прибережну зону, роблять зауваження і так далі. Це така досить, мабуть, основна робота. По пішохідній зоні траси здоров'я ситуація з самокатами. Ежесуточно порядка 200 самокатів сотрудники комунального підприємства оттуда удаляють. Убирають з траси здоров'я? Вместе з водителями, да, совершенно верно. Штрафи які-то предусмотрені? Штрафи? Ми вже повісили знаки, вони предполагаються, що штрафи? Штрафи или нет? Наряды патрульной полиции, тогда выписываются штрафы. Они, к сожалению, в сегодняшнее время, ссылаясь на высокую загруженность, не системно. Они приезжают время от времени, но постоянно не находятся. Когда находится полиция, выписывают протоколы. Проблема в том, что собственники за ночь их на самокатах, мы изучали вопрос, потому что их большое количество, я поднимал камеры, думал, завозят машинами. Нет, они на самокатах через те места, где нету наших постов, на самокате завозят по нескольку штук и выстраивают их на следующую ночь, на следующий день. Выстраивают возле трассы здоровья? Вдоль трассы здоровья, да. Міський голова давав доручення транспортному департаменту розробити схеми стоянок електросамокатів. На словах справа йде. Зараз ми ведемо з ними бесіду, так як, скажімо, організація місць стоянки знаходиться у нас в процесі, тобто це такий процес достатньо
растянуты во времени, потому что мы их сейчас собрали их предложения, теперь надо под это подвести юридическую базу, да, то есть как это использовать, то ли аренду твердого покрытия, то ли места для стоянок, там, парковок. Вот мы сейчас как раз с юридическим департаментом этот нюанс обсуждали, но мы в постоянном контакте с операторами и стараемся их держать как бы в рамках. В ближайшее время, думаю, предоставим результати для вашого розсмотрення. Формулювання «найближчим часом» має таке ж значення, як після дожджичку в четвер. Крім того, траса здоров'я – мала частина міста, а ганяють на електросамокатах по тротуарах всюди. І всупереч обіцянкам прокатних організацій, швидкість нерідко більше 20 км на годину. Та й не будь-якої швидкості електросамокати на тротуарі небезпечні і для пішоходів, і для самокатників. Випадків зіткнень і травмування пішоходів зареєстровано безліч. У медиків на швидкій допомозі і в лікарнях і так вистачає роботи. Гарантувати безпеку зобов'язана влада. У дворі будинку номер 1 по вулиці Лейтенанта Шмітти біля будинку номер 3 на Олександрському проспекті утворилися провали. Через рясні дощі під фундамент затікає вода, і мешканці побоюються обвалень. Другий рік поспіль городяни, які проживають за адресою Гімназична, 17, звертаються до місцевої влади з проханням відремонтувати аварійну арку. Час йде, а реставрувати арку ніхто так і не поспішає. Арка – це єдиний прохід у двір. Місце, через яке щодня проходить кожен житель даного двору. Тому що іншого підходу до квартир не існує. А це близько півсотні людей. Так ось, величезна кількість городян щодня піддають своє життя небезпеці, проходячи через арку. Періодично з неї відпадають шматки штукатурки і падають на підлогу. В який момент відпаде черговий шматок, ніхто не знає, але не виключено, що в цей час там перебуватиме людина. Сиплеться арка не тільки зверху, а й по стінах. Також при виході з неї у двір руйнується прибудова, розташована на третьому поверсі. На вигляд дуже стара, з неї також падають шматки облицювання. Скажімо так, відсотків 40 фасаду цього приміщення вже обвалилося, і тільки дивом нікого не зачепило. Відзначимо, городяни вже не перший рік просять усунути проблему, шалено переживають за своє життя і своє житло у зв'язку з тим, що в місті неабияк почастішали випадки обвалення старовинних будівель, а деякі навіть з летальним результатом. На замітку, цей будинок є пам'яткою архітектури, але навіть це не сприяє прискоренню роботи комунальників. Всі звернення поки залишаються без взаємності. В рамках навчань «Сібриз-2021» водолази з України та США провели операцію з підйому затонулого катера «Буревісник». За 5 років перебування в воді судно перетворилося на купу сміття, що заважало руху кораблів в практичній гавані. Операцію з підйому катера почали 10 липня. Аби підняти уламки корабля з дна моря біля узбережжя Одеси, військовослужбовці використовували акваланги, підйомний кран і спеціальне обладнання. Відзначимо, радянський 37-метровий буревесник затонув досить давно. У 2016 році його вже намагалися підняти на поверхню, і частково це вдалося. Але не для реконструкції, а лише тому, що залишки затонулого корабля створювали проблеми для судноплавства в гавані Одеського порту. Однак підняти судно практично відразу ж затонуло знов. І ось друга спроба. Цього разу військовим водолазам вдалося витягнути з води більшу частину корпусу і перемістити її на берег для подальшої утилізації. Американські фахівці вирішили використовувати для підйому корабля спеціальні понтони. За прогнозами, остаточна операція з підйому судна завершиться до 1 серпня. Тим часом «Буревісник» можна вважати раритетом радянської техніки. На ньому кілька разів виходив у море генеральний секретар ЦК КПРС Леонід Брежнєв. У 60-ті роки минулого століття було побудовано всього 4 таких корабля. Два з них – катери «Стріла» і «Буревісник». Призначалися виключно для відпочинку керівників країни. «Стріла» базувалася в Ялті, а «Буревісник» увійшов до складу Пантійського прикордонного загону. Хоча і базувався біля урядових дач Сухумі, звідки здійснював прогулянки з великими начальниками на борту. Одеситам показали незвичайний перформанс «Три тотеми». Великі повітряні фігури парили алеями парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Шоу організували в рамках щорічного фестивалю «Французька весна». У цьому році на фестивалі одеситам показали захоплюючу виставу. Три великих фігури, схожих на хмару, парили під містичну музику. Незвичайне видовище відобразили наші колеги з Української служби інформації.
Рухаючись плавно і неквапливо, фігури раптом оживали і починали з легкістю танцювати. Одесити не залишилися осторонь і пройшлися разом з тотемами під звуки музики. Особливо раділи появі містичних істот діти. Пізніше публіку чекало відкриття. Заходом сонця фігури стали випромінювати світло. Артисти з містечка Етре на сході Франції організовують дивовижні перформанси, що занурюють глядача у світ вуличного мистецтва. Їхня спеціалізація – мандрівні уявлення, під час яких публіка гуляє серед гігантських повітряних силуетів. Шоу від Лєкідам сьогодні дуже популярні, про них знають у 40 країнах світу, у тому числі в Україні. У цьому році це вже 17-та французька весна в Україні. Фестиваль всеукраїнський та проходить у всіх містах, де є структура Альянс Франсе. Це Рівне, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя і також ще Івано-Франківськ. Цей захід вже пройшов у місті Рівне та мав величезний успіх. Також цей захід вже пройшов у місті Рівне та мав величезний успіх, також як і в Одесі. Сьогодні ми порадували одеську публіку таким чудовим вуличним спектаклем. Це традиційне шоу для Франції, одне з хобі у французів – займатися театром, зазначила директор французького культурного центру «Альянс Франсе» в Одесі Ярослава Леженцева. Вистава пройшла за підтримки посольства Франції в Україні та Французького інституту в Україні. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 13 липня в Одесі змінна хмарність, дощ. Вітер східний 3-6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 22-23, вдень 26-28 градусів тепла. Температура морської води 23 градуси.